Надія працює на виноградниках вже 12 років, з них 3 в господарстві Ольвіонуво, в садах неподалік її села Парутине. Все поки суха брізка, от це йде, да? Потім зелень з'являється, ми починаємо обламувати, виламувати, одразу опять підв'язуємо. З 8 утра ми працюємо, звичайно, до 2, до 3 дня, коли, яка робота. З нею зазвичай працює ще 4-5 людей. Каже, разом за день можуть обрізати більше 1000 кущів винограду. Розпочали суху обрізку в січні. Треба швидше, тому що виноград, він, якщо зараз ми його не тронемо, він почне тільки рухання, буде погано. Йому треба зараз, поки він мертвий, його треба зараз вирізати весь. А потім, коли він вже ожив, пішло рухання, пішов сок, вже не можна його різати. Він може засохнути. Сезон виноробства триває з серпня по жовтень, розповідає Алла Магаляс, дружина власника господарства, який пішов добровольцем в Збройні сили України і передав керівництво їй та сину. Попри повномасштабну війну, режим роботи не змінився. Ніхто нікуди не убіжав, всі виходили на роботу і працювали під обстрілами. Ну, площадь виноградника у нас 11,5 гектара. Алла розповідає, в жовтні 2022 року росіяни обстріляли вбиральню для працівників та дегустаційний центр. Розвалила кухню. Це ми її так уже немножко зібрали в кучку. Буквально от за от цією стінкою, ну от, яка тут, в цеху ви були, от в цеху працювали якраз 3 чоловіка. Люди залишились цілі і живі, і слава Богу. В цеху наявні 13 ємностей для виробництва та зберігання вина. За рік виготовили більше 15 тонн продукту, говорить жінка. На згадку залишились російські снаряди, що прилітали на територію господарства. Їх збирали своїми силами. Аналогічні проблеми спіткали і акціонерне товариство «Радсад», де постраждав парк з ємностями, яких тут загалом 330. 16 ємностей було пробито, і вони наскрізь, і вони не підлягають відновленню. І дуже постраждав цех переробки винограду. Але роботу вдалося налагодити. 2022 рік був дуже урожайний. Майже рекордну кількість винограду ми зібрали 7700 тонн. 800 тонн було відправлено суміжному підприємству «Коблево». Решту переробили самотужки. За рік виготовили 4 мільйони 360 тисяч літрів виноматеріалів – натуральної сировини, яка згодом перетвориться у вино. Загальні площі в АТ «Радсад» сьогодні становлять під виноградниками – це 760 гектарів технічних сортів. Працівників на сьогоднішній день у нас працює трохи більше 200 чоловік, так що суттєво не змінилася кількість людей. З реалізацією продукції також були проблеми через повномасштабну війну. За цей час площа виноградників в регіоні не змінилась. На території області обліковується 5800 гектарів виноградних насаджень. В плодоносному віці ця площа становить 5000 гектарів. За підсумками 2022 року валовий збір склав майже 20 тисяч тонн. Також Володимир Афанасьєв говорить, у 2023 році на державному рівні передбачено грантову програму підтримки створення нових площ насаджень від 1 до 25 гектарів. Обов'язкова умова – нові постійні та сезонні робочі місця. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.